Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. На Соборній площі відбулося відкриття міської ялинки. Сьогодні у кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері відбулось святкове богослужіння. Патрульні поліцейські у День Святого Миколая привітали дітей з багатодітних та неблагополучних родин зі святом. Разом з дітьми Великокореницького дошкільного навчального закладу номер 147 «Зіронька» працівники поліції зробили ялинку з паперових долоньок. У парку пам'ятки юних героїв відкрили дитячий ігровий майданчик «Коти Горошко». Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. На Соборній площі з нагоди Дня Святого Миколая відкрили міську ялинку та новорічний ярмарок. Події поєднали з концертом. 18.00. Дорослі та діти прийшли на Соборну площу, аби долучитися до відкриття ялинки. Площу прикрасили ілюмінацією. Тут запрацював святковий ярмарок, де містяни можуть придбати їжу та гарячі напої. Засяяли вогні на ялинці. Один, два, три, в каску двері відчини! Для містян влаштували концерт. Почали працювати зимова гірка, де бажаючі можуть з'їхати по спеціальному схилу на надувній плюшці, та льодовий каток. Моє перше відкриття ялинки, і вона мені дуже подобається. Я зустрілася зі своїми друзями, і це було неймовірно. Дуже багато людей, дуже все круто, все так ярко, все так празднично, по-новорічному. Новогодні настрій є, однозначно. Мені дуже подобається концерт, дуже сподобався. Ярмарка дуже класна теж, тому що багато людей. Всі можуть щось купити собі. Перший раз попадаю на таке, ну дуже класно. Також запланували відкриття і дитячого простору, але на іншій локації. 23-го відкриваємо дитяче, казковий простір на Каштановому сквері, де кожного дня будуть заходи для дітей в день та до дорослих ввечері. І тому до 14 січня наступаючого року святкуємо наші різдвяні і новорічні свята. Ярмарок на Соборній площі працюватиме до 19 січня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 19 грудня, у День Святого Миколая в кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері відбулось святкове богослужіння. Це перша служба після об'єднавчого собору, який 15 грудня оголосив про створення в Україні незалежної православної церкви. І святої блаженної Кайніоги, святої Архієпископа Константина Рада, святого Володимира Угодника Божого Миколая, архієпископа Дикійського, пам'ять якої сьогодні святкуємо. Великий цей угодник Божий був. Це взірець віри, любові, надії і милосердя. Від нього нам необхідно ще вчити всім тим чеснотам, а особливо чеснота милосердя до наших ближніх. У церкві відзначають подвійне свято – об'єднання в єдину помісну церкву та День Святого Миколая. Тому радіємо сьогодні, що йде в нас Різдво, народження Господа. Народилася і наша українська помісна православна церква – автокефалія. 15-та за рахунком.
Після святкового богослужіння відбулось помазання. Священнослужителі церкви зробили подарунки дітям Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат номер 3. Диво Господи, ти маєш подарунок. Сюди проходимо. Сьогодні День Святого Миколая, я знаходилась в церкві і мені дали подаруночок. Мене звати Микола, сьогодні свято, у мене подвійне. І мені подарували отакий подарунок. Церкві. Вікторія Андрушків, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. На території Миколаївського парку пам'ятки юних героїв відкрили дитячий ігровий майданчик «Котигорошко». Об'єкт встановили завдяки проєкту «Громадський бюджет міста Миколаєва-2017». Локації для занять спортом займають 755 квадратних метрів. Стрітбол, кросфіт, воркаут. На щойно відкритому майданчику можна займатися цими видами спорту. Автор проєкту «Котигорошко» Денис Барашковський розповідає, у процесі опрацювання проєкту радився з місцевими мешканцями, намагався задовольнити потреби дітей різного віку. Ми прийняли рішення розділити на кілька секцій. Там є дитяча локація і є кілька секцій спортивних. Саме от зліва від нас, справа від вас – це є стрітбольна площадка для занять активним видом спорту, таким як баскетбол. І трошечки далі там є локація для кросфіту і воркауту, де кілька спортивних тренажерів будуть давати можливість людям займатися будь-якими вправами і професійно, і, як би мовити, для підтримки здоров'я. Будівельні роботи та обладнання коштували 796 тисяч гривень. Загальна площа майданчика – 936 квадратних метрів. З них 755 займають спортивні об'єкти. Роботи розпочали 4 жовтня 2018 року. Керівник підряду організації Олексій Юхно каже, не обійшлося без затримок, але труднощі вже позаду. Роботи майже завершено. Були декілька моментів, які тормозили роботу. Це поставка спортивного обладнання на площадку і документальна бюрократична волокита. А так, в принципі, ми задоволені. Я думаю, що жителі Миколаєва теж будуть задоволені. Денис Барашковський говорить, строки залежали від голосування миколаївських депутатів. Проєкт 17-го, але проголосували за гроші тільки. І саме голосування відбувалося в февралі, початку 18-го. Тобто це перший рік бюджету. Гроші були розподілені лише влітку. Конструкції майданчику охоронятимуться. Буде камера відеоспостереження, яка буде підключена до системи «Безпечне місто Миколаїв» для того, щоб не допустити актів вандалізму, та щоб можна було просто дивитися, хто є на площадці, чи можна прийти, чи є місця, як то кажуть, бо вона може бути дуже популярною. Марії Крамаренко, 10 років. Школярка любить спорт, надає перевагу заняттям на турніку. Говорить, тепер у вільний час варіантів для дозвілля буде більше. Я дуже рада, що відкрився майданчик, тому що коли майданчиків більше у нашому місті Миколаєві, це місто стає веселішим, тому що більше дітей. Майданчик готовий не на 100%. Гумову поверхню для занять кросфітом не поклеїли через мінусову температуру. Як тільки повітря прогріється до плюсових позначок, підрядник роботи завершить. Запланований термін – 22-23 грудня. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Серед великих проєктів громадського бюджету «Котигорошко» поки єдиний, який вдалося втілити у життя. Миколаївські патрульні поліцейські в рамках всеукраїнської акції «Помічники Миколая» привітали дітей та з багатодітних та неблагополучних родин зі святом Святого Миколая. Помічники Миколаївська, вітаю вас.
малесенькому Сергійчику, так? Так. Ти це добре поводив, напевно, так? Мамі спать даєш, сестричка? Даю. Ой, в родині Кодукових п'ятеро дітей. Чотири дівчинки та один хлопчик. Отримали подарунки – солодощі, іграшки та пазви. Дуже приємно, неожиданно. А я про все чуть-чуть. Дуже приємно, несподівано. Я трохи аж розгубилася. Такі подарунки і дівчатам цікаво, і мені приємно, звичайно. Вам величезне спасибі всім. Будемо місце потім складувати, так? Да? Либо з Настю будете складуватися. З папою. З папою? Так. Патрульні завітали до Великокориницького дитячого навчального закладу номер 147 «Зіронька». Поки тато на роботі, тут виховується братик та сестричка Люня та Аня Драгомир. Андрій Драгомир виховує дітей сам. Діти приходять охайні. Батько цікавиться життям своїх дітей. Вони завжди раді його зустрічають. Вони самі між собою діти також дуже добре. Як тільки молодший братик бачить, вони друг за дружкою сильно стоять. Патрульні подарували їм вантажівку та ляльку. Я дуже подобаюся лялька. Разом з дітлахами патрульні зробили ялинку з паперових долоньок. На кожній долонці малеча написала своє ім'я або намалювала малюнок. В першу чергу це така новорічна чарівна ялиночка, де кожна дитина могла написати своє ім'я. Якщо не могла, то вона просто залишала певний такий малюночок. От, ми їм допомагали. В першу чергу це для нас символічно, що ми зробили саме цей день. І не забували ми в майбутньому також на свята навідувати їх. І в слідчому році, коли ми прийдемо на День Святого Миколаївщика, ми покажемо цю ялиночку і задамо запитання, чи добре він поводився цілий рік, чи слухався батьків та вихователів. От ми, Миколаївщик слідив за ним, за його поведінкою, і от подаруночок. Патрульні завітали до родини Кононенків. Тут виховується четверо дітей. Дев'ятирічна Катерина отримала подарунок набір для творчості, фарби та шкатулку. Розповіла, що складатиме туди. Цю карту, наприклад. І свої сіточки, і заколочки. Я вражена, що патрульні привітали. Її семирічна сестричка Олександра розповіла, що замовляла у Святого Миколая. Сок, кукурудзи, палички, апельсини. Такий захід є дуже важливим, тому що діти бачать, що вони потрібні як своїм батькам, так і іншим дорослим. Тому ми вибирали іграшки для кожної дитини індивідуально. Вибирали по віковій категорії, по захопленням, запитували захоплення, хто чим займається. Вибирали такі іграшки, щоб кожна дитина робила своїми руками щось там, більше такого хендмейду, так би мовити. Також були здивовані, коли діти, відкриваючи ці подарунки, вони бачили такі іграшки вперше. Тому для нас це приємно ще більше, коли ми розуміємо, що у дитини такої іграшки немає, ми її презентували, і дитина просто в захваті ці оченята. 11-та повздовження 3. Тут живе родина Мороз. 27-річна Тетяна Мороз самостійно виховує трьох дітей – двох хлопчиків та дівчинку. Ділиться враженнями від сюрпризу патрульних. Приємно. Тобто, неожиданно приємно, звісно. Патрульні навідалися до 5 родин. Усього подарунки отримали 17 дітей. В Миколаєві така акція до Дня Святого Миколая відбулася вперше. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вихованці Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 3 з піснями та танцями зустрічали Святого Миколая. Вихованці закладу разом з педагогами підготували виставу «Миколай де, Різдво нам несе». Це історія про протиборство зла і добра, чортів та янголів. За задумом, темна сила вкрала з неба місяць. А, гаряче. Ну нічого, без мене придумати не можна. Ходіть до сюди, слухайте уважно. Є в мене один брателло, такий собі шаман Сірко. Та справа ми того брателло, що той брателло? Ну так, це чудово. Ми з тобою робимо дуже добру справу, допомагаючи всім людям на землі. На тебе, сестричко, я ангел-охоронець. Я вже давно приготувала всі листівки від дітлахів. І вважаю, що всі дітки стали хорошими.
Сьогодні я була в ролі ангела-охоронця, який закликав дітей здійснювати свої бажання, мріяти і пам'ятати те, що завжди мрії збуваються. Участь у виставі взяли працівники закладу. Мир вам, діти, цей оселі, будьте радісні і веселі, всім здоров'я вам бажаю, щастя, долі, вашим краю. 13-річна Аліна Розказова навчається в школі-інтернаті 3 роки. Ділиться враженнями про свято. Мені сподобалось тут все, тут класно, чудово. Ну, тут просто супер, і ми це готували, якби, щоб вам всім сподобалося. Ну, це просто супер, даже слів немає, як сказати. Ну, супер, класно просто. Сьогодні навчається 108 дітей. Кожен з нагоди свята отримав подарунок. Ми від всіх, починаючи від нас, навіть якщо ми дивимося, ми кожного року чекаємося того Миколая, незважаючи на свій вік. Чи нам 5 років, чи нам 45, чи 55. Ми чекаємося того Миколая, чекаємо, що він завжди тільки принесе подарунки, якесь здійсниться диво. Тому всі дітки однозначно чекають цього свята і завжди асоціація Святий Миколай – це подарунки, це солодощі. Тому всі, без винятку дітки, отримують ці подарунки на святі. Хто навіть не був на святі, хворів, чи він теж все отримає. Хтось буде ще святкувати вдома, хтось в нашій домівці буде зустрічати свято і надалі. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся та бажаю мирного вечора зі святом Святого Миколая. Побачимось!